справжню українську солідарність показали владі, що разом сила, разом сила. Шановні друзі, ще раз прошу всіх, особливо тих, що стоять біля переходів, відійти звідси, підійти ближче сюди. Не забивати там проходу. Давай, снимай, пошло. Сейчас запроверим. Пошли. Есть. Нет, давай. Я знімаю все, все. Що? Зараз поснімаю. Шановні друзі, я перепрошую, що сьогодні цілий вечір ми перериваємо чудових наших співаків через цю напружену ситуацію. Але я думаю, що ми не зацікавлені в тому, щоб ситуація була такою нервовою. Ми зацікавлені в тому, щоб всі стояли тут, відчували плече один одного, були готові продовжити боротьбу. А в цьому нам завжди допомагала українська пісня, і я ще раз запрошую до пісні Володимира Гонського, людина, яка стояла тут на революції 90-го року і революції 2004-го. Гей! Ви ще прапор підіймаємо! Тризуб повернемо до чола! І крикнемо: «Слава Україні!» Так, щоб здригнулася земля, а кришка позолоченого унітазу в Межигір'ї спрацювала як катапульт. У 90-му році вийшли сюди, щоб знести цю паршиву владу. Спасибі вам щире, друзі, так тримати. Я радий, що вас так багато. Молодці! Я радий, що народ росте і множиться, і діє без їхніх палашів і нагая. Під сонцем вічності древніє і молодіє твоя жорстока і лагідна душа. Ви, байструки котів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Хай шалені гудуть над кветами весни, хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що Штефко Бандера воскресне, але вірю, що ні. Він увесь не умре. Його думи нехитрі додумають внуки. І з очей, що відтіпли мені тому з них. Його пристрасть і гнів. Його радощі і муки, що вмираючи він передав для живих. Ні перед ким не станеш спину гнути. Це я звертаюся до цих яйцеголових холоїв у шоломах. Ні перед ким не станеш спину гнути. Не віднесися ворогу в ясу,
Якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу, велич і красу. Дорогі братове, сьогодні в мене немає політичних чи політичних розсуждень. У мене залишилися тільки бойові вірші, бойові слова і бойові пісні. Дорогі браття, а давайте без гітари, я сьогодні, заспіваємо нашу бойову пісню, яку співали воїни української галицької армії. Тут я Галичина! Чую, чую, друзі, я відчуваю, я бачу ваші очі. Скільки в тебе очей, скільки рук і мозолів, скільки крапель в Дніпрі і у небі зірок. Ти не падав від вітру, з біди не беззвонів, не насунув на душу ганьби козирьок. Не шукав я до тебе ні стежки, ні броду. Ти у грудях моїх, у чолі і в руках. Упаду я зорею, мій вічний народе, на трагічний і довгий, і переможний чумацький твій шлях. Отже, давайте ми вріжемо, галичани і надніпрянці. А тут є Донбас. Я чую, що є, друзі. А тут є Херсон. Добре, козаки. Отже, ви готові? Співаємо ту пісню, яку співали воїни української галицької армії і Української Народної Республіки, коли вони з'єдналися в єдину силу і розбили більшовицьку, червону і білу сволоту і визволили Київ. Правда, на жаль, потім вони змушені відступити. Але ми не відступимо, правда? Ми не відступимо! Ми не відступимо! Ми не відступимо! Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Вирушали наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Нахилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рік. Всі разом! А ми тою червону калину оживемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ще раз! А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! А зараз, друзі, від оргкомітету цієї акції Олег Рибачук. Друзі, ми тут уже 8 діб. За цей раз, за цей час ми не допустили жодної провокації. Тільки що, от там стоїть автобус. Я не знаю, чи мене чують. На тому автобусі сидять три народних депутати. З однієї дружніх, начебто нам, політичних сил. З керівником цієї політичної сили у нас є домовленість, що не буде провокації. Що вони роблять, ці нардепи? Вони нашим дітям кажуть, виходьте на Хрещатик, виходьте на Хрещатик, там стоїть Беркут. Я не знаю, як назвати народних обранців, які діють гірше, ніж бандюки. Я правда не знаю. Я хочу, щоб ви мене почули. Ви не маєте права провокувати Майдан.
Ви не маєте права провокувати наш Майдан. Це не Верховна Рада, це наш Майдан. Тут будуть ваші керівники. Я скажу ваше прізвище. Ганьба провокаторам. Ганьба провокаторам з депутатськими значками. Ви не достойні цього Майдану. Не квітавайтесь на провокації. Не квітавайтеся. Разом сила! Разом сила! Разом сила! А я нагадую всім, що вже 9-ту добу ми стоїмо тут. Ми проводимо акцію за європейську Україну. Ми толерантні люди. Ми чуємо один одного, ми спілкуємося один з одним. Ми не провокуємо один одного і не піддаємось на ці провокації. Тому що ці провокації будуть на руку владі, яка тільки й чекає, щоб розігнати цей Майдан. Щоб Майдан не міг більше говорити. Щоб ви мовчали по своїх кухнях і чекали. Але тут зібрались вільні люди. Вільні люди не роби. І тому ми не будемо мовчати, так? Слава Україні! Так, шановні друзі, тут, я так розумію, думають і дбають про ваше здоров'я. І в нас тут є фіналіст програми «Танцюють всі» Макар Килимник, який, я так розумію, буде в нас на ходу робити майстер-класи. Запрошуються, як то кажуть, усі. Макар! Ой! Так, у нас там одна музика, чую, зараз тут буде інша, але головне, привітайте Макар! Діджей-соло зараз назвуть. Yeah. Доброго вечора, Україна! Макар Килимник! Доброго вечора, Україна! Yeah. Євромайдан, вас не слышно! Круто! Друзі, і насправді цей чувак, він з Донецька. З Донецька, але він мій друг, ось Донець, Чернівці, вся Україна. Ми всі разом тут. Ми за те, щоб ми пішли в Європу. Нафік нам треба цей совдеп, нам його не треба. Ось так. Ребята, з тобою на сцені я не об'явив. Вася Магірняк, фіналіст фабрики «Звезд 3». Поприветствуем! И мы сейчас вам покажем пару движений, которые вы должны будете повторить за нами, когда мы будем петь, окей? Вам не будет трудно поднять правую руку всем?
Всі. І сделать так. Раз, два. Отлично. А теперь то же самое левое. Очень сложное движение, да? И два. А теперь мы повторяем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Круто, да. Круто. А дальше, видите, у нас теперь подключаются ножки, и мы делаем такое движение. Чувак, вряд ли. Сори. Давайте руками давай. Ну что, руками, еще раз. И раз, два, три, четыре. 5, 6, 7, 8, молодцы. Дальше, смотрите, мы делаем по слова. Вверх правую ручку, вверх левую ручку. И делаем три хлопка. Раз, два, три. Ребят, смотрите, вот я не вижу танцев, да, еще делали люди. Молодцы. Вот, авансцена просто круто, все. Молодцы, сразу ушел балет к нам на сцену, хорошо вы там? Вот там сзади, пожалуйста, слева, тоже повторяем, все вместе. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Правая ручка, раз, левая, два, и три хлопка. Раз, два, три. Ей, молодцы! Евромайдан! Мы вас слышим. Хорошо, попробуем? Давайте, что, под музыку? Музыку, пожалуйста. Диджей, там... Ребят, еще раз, стоп, диджей, стоп. Стоп. Откуда там музыка играет? Не слышно. Смотрите, этот трек будет в конце под Party Rock. Party Rock is in the house tonight. Да, знаете трек этот? Да, знаете. Он будет в конце играть, я скажу, все делаем рукой. И мы начинаем делать, окей? А сейчас Вася Нагирняк для вас поет. А что, уже, да. Ну, добро. Поприветствуем громче. И диджей трек Майдан. Доброго вечора ще раз всім. Давайте всі чуть-чуть розігріємося під хорошу музику. Якщо можна погучніше зробити, щоб всі прокачались. Громче музика! Пішли! I just don't say to my God that you're shining something like a mirror. I can't but notice your reflection inside of mine. If you ever feel alone, that the glare makes me hard to find. Just know that I'm always feeling out on the other side. Cause there's your hand in my hand and if I can pull you so, I can tell you there's no place you're gonna go. Just put your hand on it fast, I've been trying to pull you through. You just gotta be strong. What? No, and I tell you, baby, it was easy coming back into us to figure it out. You're right here all alone. It's like you're my mirror. Oh, my mirror's staring back at me. I couldn't get any bigger. Who's there? Who's there? Who's on the side of me? You know it's clear as this promise. Reflections into one. Cause it's like I'm a mirror. My mirror's staring back at me. It's staring back at me. Let's turn out some. Yesterday's history. Tomorrow's a mystery. Ooh. I can see you looking back at me. You keep your eyes on me. Baby, keep your eyes on me. Cause I don't wanna lose you now. І тут підняли всі разом руки вверх, хлопи. The biggest thing is set in my heart. There's space in my home. Show me how to fight for now. Just show me, baby. It was easy coming back into you once I figured it out. You're right here alone. It's like I'm a mirror. My mirror's staring back at me. I couldn't get any bigger. Who said you were beside of me? And now it's clear as this promise.
into one, cause it's like I'm a mirror. Money will start making me, start making me. Ну що ж, друзі, і наступний трек, давайте прокачаємо, чуть-чуть загріємося, послухаємо. Чо, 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 бек, чо, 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 чо. Окей, окей. Yeah. I'm better, so much better now. I see the light, that's the light, right together now. I'm better, so much better now. We do the skies, kiss the right, right together now. Just become see that some survive until forever come. You find your chase in the sun. They say they say we will come. We refuse to run. We're only just become. I get close to 15 years in 2 days. Ladies love me, I'm on my cool chain. If you get what I get, what you to say? She walks it all up, we send me again. And suicide joys, fire, fire. Look at me now, look at me now. That's it, that's it, my dad. I'm here to play, but look at me now, yeah. Look at me now, oh. I'm done. Yay! Yeah, yeah, yeah. Okay.
shake that. Yeah, Україна, Євромайдан, дякую вам! Не скучайте, грійтеся, качайте і майте віру в серці, вірте в себе. Я вірю в вас, Україна. Люблю вас, Євромайдан, удачі, ми зможемо! Євромайдан, победіть! З вами був Вася Накірняк і Макар Кінівник! Спасибо вам большое! До скорих встреч! Дякуємо, хлопці! Друзі, я нагадую, що ми достаємо вже 9-ту добу. Друзі, я нагадую, що згідно домовленості о 19:00 тут почнеться мітинг, на якому виступлять лідери опозиції, представники громадськості, представники студентського страйкому. Я нагадую, що ми вільні люди, що ми стоїмо і не піддаємось на провокації. Ми чекаємо рішення. Друзі, ще оголошення. Отам з правої сторони від мене, де намет, можна підійти і записатися, вірніше, домовитися про житло ввечері ті, хто приїхав зі Львова чи інших міст. Там є ще місця. Ми чуємо, ми знаємо кожного, ми підтримуємо кожного, тому що ми разом, так? Друзі, мені мої побратими підказують, що люди, які закликають проводити мітинг в іншому місті, являються провокаторами. І тому ми не ведемось на ці провокації. Ми чекаємо початку мітингу тут. Так, дякуємо, Максим. Шановні друзі, давайте не вводити смуту, як кажуть, в наші ряди. Насправді ми дійсно пам'ятаємо про те, що те бажане 29 листопада для нас стало великим розчаруванням, але це не розчарування українського народу, це розчарування, чергове розчарування, і вже цілковите, і більшої довіри він ніколи не отримає. Це пан Янукович своїм прихвостнем Азаровим. Це велика зрада, зрада інтересів України. Тому що ми всі чудово знаємо про те, що ті обіцянки пана Путіна – це черговий кидок. Насправді є інформація про те, що Путін вже увійшов в повне піке. Ви знаєте, що він любить літати? Але він увійшов в повне піке від радості, що він уділив пана Януковича. Пана Януковича він, звичайно, нагнув, це правда. Але український народ пан Путін ніколи не нагне. Він повинен знати про це. Звичайно, що він зараз насолоджується. Для нього це було питання взагалі найважливіше. Останніми місяцями він нічого більше не думав. Він тільки думав, як зберегти Україну собі підвладною. Сьогодні ми бачимо, що ми не маємо, ну, взагалі президента, тому що це є справді здача повного. Всі силові структури зараз розуміють, що вони такі враження, що вони мають виконувати наказ пана Путіна, а не Януковича. Це страшно, це просто злочин. Звичайно, кажуть, що він зараз таку гульню влаштував. У Москві і скрізь. Він тішиться з того, що він... От Україна, куди влізла? От, нікуди не влізла. Але весь Європейський Союз, світова спільнота бачила насправді і обличчя ниці сьогодні Януковича, з яким говорили не більше 2-3 хвилин. З ним більше нема про що говорити. І разом з тим представникам Європейського Союзу продемонстрували наш Євромайдан, майдани по всій Україні і майдани хоч невеликій кількості по всім найбільших містах Європи, де наші співвітчизники виходили і казали,
що Україна – це не Янукович, Україна – це не Азаров, Україна – це багатомільйонна велика нація. Шановні друзі, звичайно, що всьому є свої межі. 29 листопада – це межа, яку переступив межа всієї ницості, всієї підлості і лицемірства, яку переступив пан Янукович. Він нічого не зміг зробити проти обіцянки Путіна дати йому особисту премію. Іншими словами, хабар. Звичайно, що в Європейському Союзі ніхто не питає, скажи рахуночок, ми тобі перейшлем і тобі буде добре. Вони говорили про консенсус того, щоб дати гроші виділити на ризики, які, звичайно, і очевидно, чекали Україну після цього. Але не особисто одній людині. Натомість, з іншого боку, знають, як діяти. Не будуть обіцяти народу, а пообіцяють одному-двом людям, і вони здадуть усе. Шановні друзі, 5 мільярдів зменшили, на 5 мільярдів зменшили брати газ в Росії. Так рівно на 5 мільярдів зменшили товарообіг українського товару в Росії. Вони відразу беруть своє. І так будуть брати. І Януковича вони кинуть. Навіть, я не знаю, можливо, він якось сказав, вперед гроші мені вийшли, а потім я не підпишу. Може, вчора ввечері на рахунок отримав? І вже все, розумієте? Може, ще тримав інтригу. Казав, що я ще подумаю. Він думав до того часу, поки в нього на рахунок не впали гроші. Тому, шановні друзі, це ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ганьба зрадникам! Ще одне дуже важливе. Ми чуємо там різну інформацію про те, що Беркут бігає, когось закликають туди-сюди. Насправді, в цей вечір треба бути, знаєте, є таке відчуття, коли є якась ейфорія. Так, дійсно, ми би тут святкували зараз, їздили, тішились. Наші найкращі музиканти би тут грали на великій сцені. І Україна би мала велике відчуття перемоги і ейфорії. На превеликий жаль, ми зараз, в такому образі за те, що ми чомусь залежимо від 2-3 людей. Це дуже погано. І саме хочеться в цей момент, щоб принаймні цього вечора ми були єдині, плече в плече, студенти, старші люди, громадські діячі, студентські активісти, лідери політичні, опозиційні. Треба також, щоб вони були тут разом. Не треба зараз казати про те, що ми такі, вони такі, ми сякі. Ми знову в чергове, в найприкріший час почнемо щось роз'єднувати і сваритися. Вони будуть завтра перетворюватися. Ще більше скажуть, о, вони вчора ввечері взяли всі, розсварилися, знову одні сказали, друге, одне, третє. Навпаки, ми маємо зібратися в один кулак, ми маємо бути єдині. Дійсно, зараз не так важливі нам прапори, але нам важливо, щоб ми були разом. Єдині! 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 Сьогодні я казав про те, що Європейський Союз сказав, хоча ми вчора думали і чули інформацію, що він скаже, що буде дата у лютому, або ж там у січні, або в березні. Себто не на великий термін відтермінують. Але сьогодні, очевидно, після спілкування з Януковичем, європейська спільнота зрозуміла, що вони з ним не те, що не домовляться,
А для них це... Вони зрозуміли, що це людина, яка не відповідає за державу. І тому вони сказали, що двері у Європу відкриті для України. Але це буде робити інший президент, інший прем'єр і інший парламент. Тому, шановні друзі, нас чекає велике випробування. Сьогодні справді важливо почути якийсь певний консенсус між важливими рушійними силами, студентськими активістами, громадськими активістами, які ініціювали цей Євромайдан, і політичними лідерами, від яких також не можна відмежовуватися. Ми маємо бути єдині, бо інакше ми програємо знову. Нас чекають великі випробування. 15-й рік не за горами. Можливо, його треба пришвидшити. І тому сьогодні ми маємо почути консолідовану ідею і думку, як нам далі боротися з цією антидержавницькою, антиукраїнською бандою. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Так, ми бачимо, дивимося на годинник, там щойно було перед цим 4-0. Я так розумію, що це вже, можливо, там якісь пішли дзвінки, щоб змінити час, змінити день. Може, вони вже нам хочуть поміняти і рік? Ні, ну, якщо вони так дуже просять, ми напишемо зараз 15-й рік і гудбай, папа. Ні, ну вони дограються, розумієте? Звичайно, ми знаємо про ту інформацію, що окрім всього іншого, пан Путін сказав: «Дорогой Янукович, ти виграєш вибори і будеш довічним президентом». А він каже: «Як? А раптом мене не виберуть?» А він каже: «Ну ти що? Ти що хочеш, щоб тебе люди вибрали? Звичайно, що вони тебе не виберуть. Тебе вибере твій куплений парламент». Має на увазі більшість його. Той каже: «Боже, яка цікава ідея. Але що скажуть люди?» А він каже, а вони йому кажуть: «Що люди? Ти вийшлиш туди Беркут, хочеш, ми ще вийшлем своїх козачків? І ми все зробимо як треба». Але у неділю, 24 листопада, я думаю, що цього не сподівалися і політологи, і соціологи. Насправді, понад 120 тисяч – це правдива цифра. Януковичу, його генерали навіть і боялися казати цю цифру, хоча вони зобов'язані. Йому розповідали, що там 50 тисяч. Неправда. Це була тільки перша історія, на яку вийшли люди. Це 120 тисяч. Це тільки... Те питання? Питання наших прагнень і нашого бажання. Скільки буде людей, якщо образять відмові вибори та вибирати людям, відмові голосу свого власного? Вони ризикують. Вони повинні це розуміти. Я думаю, насправді, що вони усвідомлюють про це. Я думаю, що Янукович був би радий, якби сказали, що давайте десь на півроку. Він би трошки там поторгувався, потім там поторгувався і так якось обіцянками рухався. Але тепер для нього закрита дорога і у Європу, і до українського серця, шановні друзі. Ми знаємо ще й про те, що в Америці вже зібрано понад 60 тисяч людей для того, щоб була заборона в'їзду і заморозити рахунки пана Януковича, його родини і його прихвостнів. Ви підтримуєте це? На цих словах я хочу, щоб ми за доброю традицією, зараз 18-та, і ми з вами знову спільно виконали
державний гімн України! Ще України і слава і воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля, зринуть наші горюшеньки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козак свого роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козак свого роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну що ж, зараз у нас уже хлопці з'явилися, які спробують зігріти вас своїми піснями і музикою. Трішки вони перевірять зараз свої інструменти. Я дивлюся, тут дуже цікавий мікс. Древня наша українська ліра, до якої приєднаний якийсь тут механізм цікавий такий. Зараз хлопці розкажуть, що це в нас за такий новітній інструмент. Це, напевно, україно-європейський, так? Дайте мікрофон, будь ласка. Так. Оскільки хлопці наживо працюють, то буквально хвилька їм треба перевірити інструменти. В монітор дайте, будь ласка, мікрофони. Всі три, які стоять у вокалістів. О, 100. Так, дайте, будь ласка, клавіші. Так, кіньте клавіші. Ліра є, є, все, більше нічого не треба. А, і ліра, а от головне дайте ліру. Ви знаєте, що ліра – це древній український інструмент. Наче є, наче є. Я нагадую, шановне товариство, що в нас уже 5 хвилин на 19-ту. О 19-й годині ми очікуємо тут нашого великого спільного віче. Віче мобілізаційне, віче, яке, на якому ми маємо почути консолідовану думку, як нам далі діяти, в яку боротьбу нам переходити. Ми сподіваємося, що це буде консенсус всіх тих рушійних сил, які тут є на Євромайдані, які є, зрештою, в Україні. Насправді дуже важливим є те, що в цих всіх подіях велику рушійну силу має студентство. Ми знаємо, що воно так трішки розгойдувалося, але все ж таки за цих 8 днів воно усвідомило, що без студентства неможливо щось робити велике. І ми справді дуже раді і вдячні, що студентство підхопило хвилю протесту. Разом з тим підхопило хвилю сказати всій Європі, що в Україні майбутнє саме за молоддю, саме за тими, яким зараз
17, 18, 19, 20 років. І тому сьогодні на зібранні будуть у нас рішення і голів студентських страйкомів. У нас будуть представники громадського активу. І це теж дуже важливо, бо ми маємо мати тих моральних авторитетів, з якими ми маємо, на яких ми маємо мати орієнтири. Це дуже важливо. Разом з тим, у нас є і політичні опозиційні лідери, яких ми також маємо слухати, чути, і разом з якими ми маємо доходити, і яких ми маємо наштовхувати до правильних дій. Тому вони також мають бути тут. І це має бути те відчуття того, що ми робимо спільну і єдину справу. Бо інакше нічого не буде. Ми маємо всі бути єдині. Тому що насправді різниця є між 2004 і 2013. Зараз, у 2013-му, ще більш цинічна, брутальна і злочинна влада. І на неї потрібно ще більш бути консолідованими і об'єднаними. Це надважливо. Українці завжди мали певні моменти у нашій ментальності, коли один хоче одне, друге – третє, четверте – ще одне. Тому давайте не повторювати помилок, давайте бути єдині. І зараз біля мене наші вже готові хлопці, кияни з назвою «Вонергіс». Тут щось є енергійне, яке має зігріти нас. Вітаємо! Слава Україні! Ми прийшли до вас, зігріти вас, наповнити вас нашою вірою, небесною силою. Першу пісню ми заспіваємо, вона називається «Слово у полку». Студент це знає, що, про що мова. Зараз ситуація на Україні схожа. Половці йдуть із Дону, з моря пруть ордою, а князі тим часом все ділять між собою добро. Запорожені поля
Ліру, зробіть голосніше в монітор. Деякі пісні у нас старослов'янською мовою. Це так, щоб ми згадали, чиї ми нащадки. Ми нащадки древніх скіфів, ми нащадки древніх слов'ян, які завжди воювали з ордами. Не одна орда тут була на нашій землі. І цю орду теж переможемо. Переможемо? Слава Богу, з нами Господь. Україні!
Наступна пісня називається «Ранок у Скіфії». Скіфія для нас – це славна древня Україна, Русь – Україна, Україна. А «Ранок у Скіфії» – це пробудження, це світанок в наших душах, це кінець пітьми, це кінець ночі. Зараз будемо співати разом. Сармата. Готові? Bam! Whoa!
І остання пісня «За Русь Україну». За Русь Україну. Бог, ми переможемо. Тримайтеся. Ми дякуємо вам, друзі. Ми дякуємо всім, хто сьогодні стоїть на цьому Майдані. А зараз, друзі, я хочу нагадати, що о 19:00 почнеться спільна акція. До нас вийдуть лідери опозиції, лідери громадських думок, лідери страйкового комітету студентів. Через 30 хвилин, а ми поки продовжуємо далі. Дякуємо, Максиме, за анонс. Справді нас стає все більше, якщо хтось не знає. Дійсно, в нас сьогодні 29 листопада. Те число, яке ми дуже очікували, та дата, на яку ми сподівалися. Насправді, не так же й багато людей сподівалися на пана Януковича. Але все ж таки думали, а раптом спрацює така, знаєте, якась українська природа, коли одного слухаю, другого слухаю, а потім раз і зроблю щось вранці хороше. Але очевидно, природи української в пана Януковича немає. І він є не самостійним. У нас дійсно, любого візьміть господаря у селі, який навіть не мав трьох класів, так? Йому говорять з одного боку, з другого, з третього. Він щось виважить, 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 але потім все одно зробить так,
як це потрібно його домівці, його родині і його селу, там, і тій громаді, яка проживає. На превеликий жаль цієї природи і цього відчуття у пана Януковича і у Азарова немає. Вони тупо, вибачте, іншого слова немає, здали український інтерес. І це тягне за собою великі наслідки. Ми говоримо про стратегічні, глобальні, є і економічні. І зараз до нашого Євромайдану приєднався, зрештою, я не думаю, що тільки зараз, але зараз буде мати слово український економіст, експерт з економічних питань Андрій Новак. Слава Україні! Ні, це слава, я не приймаю. Слава Україні! Зовсім інша справа. То, поговоримо про економіку. Лекція починається. Попередній виступаючий говорив, що ми переможемо. А я вважаю, ми вже перемагаємо. Тому що ми встали з телевізорів, встали з комп'ютерів і ми вийшли на вулицю. У нас з'явився голос. Тепер голос народу чути. Так? Що це за звуки? Пан прем'єр-міністр разом з паном президентом наводять тільки економічний аргумент, чому вони не підписали асоціацію. Насправді цим аргументом грош ціна. Чому? Тому що якраз асоціація і зона вільної торгівлі з ЄС відкривала для України і відкриває, коли це станеться, набагато більші можливості для розвитку. А саме головніше, для того, щоб до нас нарешті прийшли інвестори. Ті суми, які називають 160-150 мільярдів на модернізацію, ми повинні чітко знати, модернізацію ми не будемо робити за рахунок державного бюджету, тому що в ньому немає грошей навіть на соціальні платежі. Модернізацію ми будемо робити тільки за рахунок інвесторів. Але щоб інвестори прийшли, для них Україна повинна бути цивілізованою країною. А цивілізація – це Європейський Союз. Тому асоціацію з ЄС і зону вільної торгівлі з ЄС нам обов'язково треба підписувати. І чим раніше ми це зробимо, тим раніше у нас почнеться економічний розвиток. Але для того, щоб наша влада все-таки підписала цю асоціацію, треба, щоб голос народу став вирішальним. Вирішальним. Що для цього ми можемо зробити? Для цього нам може допомогти, як не дивно, наша опозиція. Як вона може це зробити? Ми сьогодні не зможемо добитися процедури імпічменту, тому що за неї має проголосувати парламент. А ви знаєте, парламент зараз у провладній більшості. Але ми можемо зробити інакше. Якщо опозиція наша дійсно з народом, все, що вона зараз має зробити, це скласти 151 мандат. Скласти і добиватись дострокових виборів. Коли ми маємо в українському суспільстві зараз такий піднесений настрій, антивладний, він переважаючий зараз навіть на сході і на півдні. Цей момент, цю хвилю треба піднести і підтримати. Якщо будуть дострокові вибори, дуже великі шанси, я би сказав, навіть гарантія, що такий парламент наступний не буде мати вже провладної більшості.